Вітаю! З вами я, Олексій Кучеренко. Сьогодні четвер, 3 серпня. Черговий випуск авторського проєкту Суб'єктивні підсумки. Дуже оперативно. Ми сьогодні поговоримо з вами. Бо от про енергетику не хочу говорити, тому що по-перше, хай ця хвиля псевдоекспертів, які зараз вивають, лякають там всіх, там відключеними вєловими, відключеними, що вже люди як збожеволіли. Літо серпень на вулиці. Вони вже віюва від включення, купуйте акумулятори, купуйте. Да ви самі знаєте, що краще мати акумулятор, ніж не мати, краще мати генератор, ніж не мати, і пауербен. Що ви не знаєте цього, що ви не розумієте, що буду ракетні обстріли будуть. Що ви не розумієте, що будуть проблеми з відключеннями будуть, бо, бо будуть на жаль страждати енергосистема. Але катастрофи точно вам кажу, не буде. Бо наша система ПВО протиповітряної оборони, наші збройні сили, інженерні укріплення і наша енергетика набагато краще готові ніж минулого рівня рік тому. Розумієте, газу вистачає, вугілля вистачає. Є технічні проблеми технологічні в першу чергу з фінансами. Бо на сьогодні ключове питання підняли ціну для населення на електроенергію. Головне, щоб ці гроші пішли в систему, а зараз вони, на жаль, зникають дійсно в енергоатомі. Є така біда, розумієте? Є така біда. Но це окреме питання, воно не катастрофічне. Ми дослідимо його без не, політичних спекуляцій. А я сьогодні про іншу тему швидко. Зупинюсь, ну ви знаєте, мене особисто як дуже ну досвідчену людину вкрай здивувала і роздратувала останні ці скандали дипломатичні. В першу чергу в Польщі, коли ми припустили наш посол, в тому числі наші дипломати припустили напругу з нашим стратегічним ключовим партнером, розумієте, з глобальним нашим партнером, з яким ми ще півроку тому єдину країну обговорювали, вибачте. І це все було зроблено швидко, тупо і на рівному місці. Я написав дуже гнівний пост вчора про те, що це взагалі неприпустимо, і Зеленський має негайно навести порядок в своєму дипломатичному корпусі, починаючи з Кулеби і усіх послів, ви викликати їх і дати їм по голові, щоб вони позакривали свої рти, розумієте? І щоб вони діяли виключно в інтересах держави. Бо ця позиція дратувати там місцеві е, політичні сили е, населення місце да, дратувати, вимагати і всіх робити винними, ну вона ж має межу. Ма розумієте, що наскільки це може бути шкода, шкода Україні? Що якщо вже і Польський МЗС зробив таку заяву, до того вибачте і реакція така дуже професійної людини, як посол Великої Британії Пристайка, який вже знайшов собі сміливість звернутися до президента публічно? Бо я так розумію, і я про це з вами говорив. Він не мав можливості особисто порадити президенту, який особисто відповідає згідно зі своїми конституціями ми повноваженнями за цей дипломатичний зовнішній вектор порадити більш. Прагматично таку спокійну позицію займати на щастя, реакція миттєва. Я не тішу себе надією, що читають, холе думаю. Хоча думаю, офіс президента читає, бо я до нього скептично відношусь і до їх професіоналізму, і до їх ролі, і створення, в створенні цієї двоцентрової системи управління безвідповідальної. Бо на привеликий жаль в цих базіканнях наших послів, вибачте, я бачу скоріше вплив. Офісу, ніж дійсно планову, е, планомірну <кій> професійну роботу нашого МЗС. Наш МЗС поки що скаржиться що у нас послів не вистачає. Не знаю, де ділися українці, де що ми не можемо послів набрати. Що ми в Баварію там знаєте цей скандал? Хоча, може, жінка ця спокійно працює, але повертаємося. Є реакція президента. Президент провів. Нараду, якийсь, дав доручення українським послам в сусідніх країнах. Цитую: гасити емоції, аби місцева внутрішня політика не била по відносинах з Україною. Зеленський оголосив, що дипломати мають подбати про те, або більше в Україні з'явилося добрососідських можливостей захищати інтереси України і спільні інтереси, а не претензії висловлювати, хто там нам мало допомагає, хто багато. Я дякую президенту. Краще було цієї ситуації не допускати, тому не розсипаєся в подяках там, благодарності. Як завжди, все робиться в останню миті або навіть із запізненням. Тим не менш, реакція адекватна. Переконані, що послі зараз будуть виправляти, і бо більше не буде такого шоу, яке там в Німеччині виоблаштовував, там один наш дуже сміливий посол, і в інших країнах. І я в цій ситуації хочу одразу реакція МЗС Польщі. Вони не викликають, бо ви знаєте, що таке виклик посла в кожній країні. МЗС має право викликати посла іншої держави для того, щоб відповідно жодного в рамках офіційного протоколу з ним жорстко говорити. Але МЗС Польщі Хоче з'ясувати з послом України причини напруги між країнами. Я дякую МЗС Польщі. Я дуже дякую нашим польським партнерам стратегічним. Розумію, яке навантаження вони несуть у зв'язку з подіями в Україні, у зв'язку з підтримкою в Україні. Я прошу всіх українців запам'ятати, що ніхто нічого нам не винний і це платники податків. Вони за свій рахунок допомагають сьогодні Україні і завдяки своїм урядам. Але запам'ятайте, будь ласка, уряд кожної країни в першу чергу дбає про інтереси своєї країни і своїх громадян і своїх платників податків. Спробуйте записати тут назавжди, да? бо інколи вдається, що весь світ живе одними проблемами України. На жаль, це не так. На жаль. Але спокійно працювати з ними за дипломатичними каналами, за громадськими, суспільними, суспільно-політичними каналами, і проводити лінію на максимальну підтримку, максимально можливу і допомогу Україні в цій ситуації. Це справа для професіоналів в першу чергу нашої служби дипломатії. Тому я сподіваюся, що ми забудемо раз і назавжди про такі ганебні вчинки і такі ганебні події, які відбулися. Слава Україні! Зима не Буде катастрофічною, не слухайте цих псевдоекспертів, вимикайте. Вієві відключення, просто або бийте по питці. Слава Україні, слава ЗСУ, перемога! З вами був, з вами був Олексій Кучеренко.